Залишилось 3 дні до літа, і ми, як завжди, вирушили в нашу велику літню подорож. Куди? Це ви дізнаєтесь пізніше. Загрузили наше авто і в дорогу. Кажуть, що Ніва не підходить для дальніх подорожей, тому що мало міститься. То ми якось містили. Перша зупинка і вирішили купити полуниці. Потім зупинка на каву, але гарячої купити не вдалося. Кавомашина відмовилась готувати, тому охолоджено. І далі 500 кілометрів автостради. Проїхали повз Татри, кілька замків, і в цілому ми сьогодні побували в 4 країнах. Дозаправка пальним, і ще 100 кілометрів, і ми в Румунії. Сьогодні ще один день перегону. Це завжди нудно і однотипно. Виїзд, заправка, сотні кілометрів асфальтом. Добре, коли дорога проходить містами. Можна щось побачити. Потім перерва на каву і обід. Сьогодні ми вирішили пообідати в якомусь маленькому містечку по дорозі. Залетіли на обід в містечко Карансебеш. Поки Олена розбирається, як оплатити парковку, я тут трохи вирішив познімати. Виявилося, що парковку ми не оплачуємо, тому що сьогодні субота. А далі знов дорога. І ось Дунай, а за ним Сербія. Но нам не туди. Їдемо далі. Третій день. І ми ще в дорозі. Ми не поспішаємо. Стараємось їхати не більше 500 кілометрів в день. Перетнувши кордон, ми в Болгарії. І від початку року паспортного контролю нема. Болгарія і Румунія вступили в Шенген-зону. Сьогоднішній перегін більший, але є й плюси. Ми їхали мальовничими серпантинами в горах, і ліс навкруги створював приємний клімат. Ось і Софія, і в'їжджаємо ми в спальні райони міста. І перше враження від побаченого не найкраще. При в'їзді в будь-яку столицю ти, звісно, очікуєш побачити спальні чи промислові райони. Це нормально. Це ж околиця, але все ж таки сподівання на гарне і охайне. А тут вийшло трошки інакше. Все в строкатих і неестетичних вивісках, і рекламі на будівлях, які абсолютно несумісні між собою. Мовчу про зміст цих вивісок – ломбард, швидкі кредити, онлайн-казино та інше. Можливо, і вдома у нас так само, але ми звикли цього не помічати. Далі центр столиці. Шукаємо парковку і йдемо на прогулянку. В це гарне, сонячне, розташоване між горами місто.
цілому, Софія нам дуже сподобалась. Місто живе, місто дихає. Ми прогулялись парками, скверами, подивились на урядові будівлі. І навіть побачили російський ресторан, в меню якого можна побачити український борщ та вареники. А в титулі написано, що це ресторан російської, української, кавказької та європейської кухні. Ну таке. А що дійсно сподобалось, це велика кількість парків і зелених зон. Ми б із задоволенням пожили б декілька днів в Софії, щоб пізнати це місто краще. Але не зараз. Зараз сідаємо в авто і їдемо далі. На виїзді в сторону Пловдиву нас зустрічають сучасні скляні багатоповерхівки. Софія дуже різнобарвна. Четвертий день асфальтного перегону починається з болгарсько-турецького кордону. Кордон! Потім зустріч з друзями з Молдови. Друзі з України! Помідори є? Помідори в августі. До заправка і в дорогу. Проїхали Стамбул і міст через Босфор. Куди ж без зупинок і дрібних пригод. Это не смешно. Нет. Это толкнем сейчас здесь. Не смешно. Слушаємо. Не слушай, опускаем машину. Пробуй. Ладно, давай толкнем, заведем ее. Что здесь будем катать? Доедем до гостиницы. Покажіть, які ви сильні. А? Покажіть, які ви сильні. О. Нормально. Нормально. Поки без екстриму. Предвкушение, да. Ждем. Взагалі ми заїхали в дуже гарний гірський регіон. Навкруги зелені гори, а автострада проходить величними мостами та довжелезними тунелями. Дуже мальовничо, а на додачу веселка над гарним містом. Тому рішення прийнято. Зупиняємось в цьому місті, назва якому Болу. А далі поселення в готель, прогулянка містом і смачна вечеря. Yaz dostum, su üstüne yazı yazsam kalır mı? Yaz dostum, bir dünya ki haklı haksız karışmış. П'ятий день. Сьогодні ми проїхали біля 600 кілометрів. В загальному 2300 кілометрів від старту. Все як в попередні дні. Асфальт, перегон, заправка пальним та дрібні пригоди. Але все, що ми бачили навкруги, нас ще більше вражало. Ось, наприклад, рисові поля, які розташувались вздовж дороги, під скелями і горами. Після короткого обіду ми боролись з нудьгою на автостраді, обганяючи один одного. Звісно, все в рамках правил дорожнього руху.
Попиваючи каву, ми їхали. І доїхали до неймовірного місця на березі Чорного моря. Саме тут сьогодні відпочинемо. Фу. Зупинились на ночівлю в такому прекрасному місці. Тут у нас Чорне море. Тут наші намети, авто стоять, пташки співають, сосновий ліс на берегу моря. І зараз будемо спостерігати захід сонця. Логово дяді Сережи. Да, І тьоті Алли. да, І ще якогось пацана. да. А тут наше логово. Ми як в тундрі. У нас дуже теплі спальні. День 6. Ранок. І ми покидаємо чудовий кемпінг біля моря і рухаємось далі на схід. «500 кілометрів позаду. І ось він кордон. Я їду в автомобілі сам, а Олена, як пасажир, пішла якимось іншим коридором. Тут пасажири виходять з авто і йдуть окремо. Це досить дивно. Ну, така у них система. Це дивно для нас, незвично. Кордон пройдено, і ми в Грузії. Але це був цікавий челендж. По-перше, нам попався дуже хамовитий прикордонник. По-друге, пригода зі страхуванням на авто. Але все позаду. Перша зупинка – Батумі, а точніше – за ним, з видом на саме місто. І ось довгоочікувана Грузія. Прокинувшись, ми одразу вирушили туди, за чим приїхали. В гори, а саме найближчі. Від'їхавши від Батумі 50 кілометрів, одразу гірський серпантин, який різко перейшов гравійну дорогу і вивів нас на першу вершину, де розташувалось поселення, в якому ніхто не живе. Можливо, це сезонне поселення. На вершині ми зустріли туристів. Ну як туристів? Це були місцеві і їх друзі з Вірменії. І нас одразу почастували смаколиками для дорослих. Ну, звісно, всіх, окрім водіїв. На вершині багато снігу, і нам довелось шукати початок нашої нитки маршруту.
21-21. А тут туман. Не знаю, який номер. Левее, левее, следы смотрите, где больше следов. Это тебе не Карпаты. Да, уже выше Говерлы. Уже выше Говерлы. Це не сніг, це збиті вершки. Підпали. Добре, дуже гарно. Делается, оно в баночках должно быть. Це не був запланований маршрут, спонтанний для знайомств, але ця місцевість нас зачарувала і манила далі. Ми вирішили розвідати цей район. Саме тому почали шукати місце для табору тут. Але це було непросто. Звичних галявинок в горах не було, дуже круті схили та обриви, і місце для ночівлі знайти не вдавалось. Ну хіба зовсім при дорозі. Тому наш пошук розтягнувся ще на кілька десятків кілометрів. По кругу, тогда оно и сразу пошло дальше. Но оно начало спускать после того, как он стравился.
Сейчас достану насос. Это странно. Но оно же до этого не спускало. Это ты что-то на золотник надавишь, бывает. Там. Или выкрутишь. Ты выкручивал? Да. Ну, бывает, что оно повторно. С водичкой, со слюной проверять. Что мне это? Что-то не борщевик. Гуляємо по лісі. Вони там ззаду лишилися. Ми йдемо шукати якийсь нормальний кадр, щоб це все зняти. Там когось жиє. Якась ящерка. Не показується. Такі кущі. Красиві. Красиві кущі. Там панорамка. Такі молоді ялинки. Я теж молодець. Пішла. Вони там вже десь здалеку, геть далеко. Тут ходять коровки, бігають кабанчики. Ще якісь собачки бігають місні, по-любому. Багато. Я йду. А де вони? А вони непонятно де. А за мною ось така краса. А така краса. Така краса, така дорога. Можна трішки зняти. Подружаньки. Ой, все маненькі. Дивись, які дурні маненькі дурненькі. Дякуємо. Такі мені рога. А мали такі, я люблю. Вот так вот. Грузия. Что? Чисто бухло, наверное. Значит, прокол. Откуда шипит, слышно? Шипит, Олег, она полностью спущена. Шипит. Наверное, будет говорить. О, слышь? Скинь компрессор. Ты слышно? Ну скинь, потому что золотник может цепонить. Нет.
Нет, оно спускалось сильно. Там, якщо ти должно бути сильно. Да, их там Что, провернемся еще раз? Хотя он спускал и так. Ну тихо. Это пытается. Совы. Если нет, еще раз. Что? Ну, точно не золотник. Ну давай еще раз посмотрим. Я прослюнявил, я докрутил его. Я его выкрутил. Нет, тут все железно. Все стоит. Давай прокрутывайте. Выкручивай слегка. Так, дружочек. Братва. Давай чуть-чуть. По чуть-чуть только не спеши. Все девочки. Дай 10 сантиметров. Девчачьи. Еще. Хорош. Да, это хоть Джек. Это я. Как? Слышу репу. Может быть реально кривой диск. Ладно, едем и следим. Ты любопытная Качай такая? 2,5. Если кривой диск, Кто будет держать, да? ну, вероятнее. Как Что, держала всю дорогу. Ну, не факт. Сейчас уедет. На Ниве? Да. Почему она вдруг перестала? Подруги идут. Да. А? Я ж на ту раз перестал. Догнали. У меня. 2,5 ровно. Как у меня. Будет когда на пункте этого. Тут стройка на сделку. Ну, внешне. Куда оно так будет пошло? Просто заметьте, как у меня. Где домкрат? Даю уже. Колесо все. На выброс. Кидайте что-то под колес. В смысле, расслабил? Ну да. Да, поднимай, я снимаю за заднее колесо. Иди сюда. Мне кажется, оно не там шипит, ребята, А где? Нет, там а снизу. Нет, там тоже. Ну, смотри, я поднял и пошуровало. Может, вот, смотри. А, тут? Вот, смотри. А что я когда поднял именно шуршать? А откуда я знаю, что там у него? Вот, смотри. А, там все, вон она дыра. Да все, это на выброс, да. Это колесо не ремонтируемо. Давай, подожди, не то направление, точно? Направление резины, да, не то. Вот так оно садится. Ладно, надо то снимать. Наверху. Бери ключ, открывай замок. Я пока здесь откручиваю. А диск? Так диск забрать и все. Я быстрее сделаю, знаю. Да. Я дал ему, чтобы он быстрее сделал. Пока мы Держи? Да. Давай я по какашке проеду. На счастье. Деньгам. Раз к деньгам, то давай. Это можно. Это уже не ремонт, все. Уже Это не ремонт, это не любовь. я просто буду направлять. Просто подними и Кузов. так. Надо поднять. Опа. Все. Опа. Все. Держи теперь так. Держи. Колес как будто не может.
Ты так слетал тут. Действительно меня кусают? Я тоже. Обычно не кусают. Или это не комары? Это грузинские мошки. Какая-то фигня. Мошка грузинская. Всеядная. Будешь сейчас брызгаться тоже. Розібрались з колесом, набрали води, доїхали до якогось села, а галявини на ніч так і не знайшли. Вже пізно, і прийнято рішення з'їхати на найближчій відворотці від основної дороги. Навіть якщо нічого не знайдемо і доведеться встати при дорозі, то хоча б ця місцевість буде віддалена. Ні, ну як у нас така смакота, які вона. А если твой первый, это чей? Виталин. Ну как нас? Там Раз, всех два, есть. 3, 4, 5. Дальше уже кто пришел, тот и взял. А шестой кто? Это запасной. Кому не хватит, это запасной всегда нужен. Вчора вам не зняв, але знайти було дуже тяжко місце для кемпінгу. Всюди просто якби такі траверси, полки. І ми знайшли такий ось п'ятачок. Тут іде дорога, одна, друга. І нам пощастило, тут є така галявинка. Ну тут ми встали. Взагалі види шикарні. Тут скелі, там шумить ріка. І з самого ранку співають пташки. Кайфово. Зараз поснідаємо, збираємося і їдемо далі. Ось тою дорогою, якою приїхали. Хотілося б поїхати туди, там ріка, брод, але невідомо, куди йде ця дорога. На картах в мене її нема. Ну, тому, думаю, повернемось на основну, поїдемо. Так як взагалі цей маршрут у нас якби такий проїзний, не цільовий.
валить мене. Думаю, що там буде більше вали. Як ви вже зрозуміли, то ми спробували поїхати дорогою, якої на мапі нема. Але це було недалеко, метрів 500, і розвернулись назад, через те, що на маршруті багато уламків скель. І бажання розчищення не було. Тому виїжджаємо на основний трек і їдемо до невеличкого поселення, в якому має бути ставок. І звідти підіймаємось на висоту понад 2000 метрів, а далі маршрутом. За ставком гравійно-ґрунтова дорога стрімким серпантином вела нас до неба. Хоч я й був зосереджений керуванням авто і пілотуванням дрону, періодично я озирався в праве вікно, а за ним були неймовірні краєвиди, тому зупинки були частими, щоб помилуватись цією красою.
Олег, не думаешь? Ой, Там, помнишь, было? то туди на гору і тупіково. Ну, нет, так нет, что делать? Ясно, что здесь не проедем. Что делать? Возвращаемся. Водилька нет. Там потом грунтовка какая-то есть отмечена с той деревьев. Ну не так, что она доходит. А? Так снег вообще-то. Да. Что? Вперед, можешь сам бампером убираться. Так, все. Вот мау. І знов ніби невиконаний план. Знов розворот. Але в цьому і є плюси експедиції дослідження чогось нового. Залишаємо це на інший сезон, при іншій погоді. А зараз асфальт. Їдемо в інший регіон і насолоджуємося тим, що є довкола нас. Ну і звісно, ми не могли пропустити ресторан з місцевою кухнею, тим більше оглядаючи юнацький футбольний матч серед гір. – 2026 метрів.